Можете, будь ласка, розказати історію вашого знайомства? Ми познайомились на роботі, але напевно найцікавіше в цій історії саме те, що Бо ми познайомилися в кемпі для дорослих. Насправді я поїхала Цікаво. туди сама. багато років по тому ми зустрілися у момент війни у місті, де ми працювали разом. Ми пішли на концерт улюбленого митця Леся Подерев'янського. Піднімалися в гори. Він вже мені там допомагав, тащив якісь там сумки важкі і так далі. А Не довго знаю. ви разом? Більше 2 років, а знайомі більше 10. От рік. Дуже гарна історія знайомства. Отримуєте суші. Ой, дякую. А ви знаєте щось взагалі про Пронто? Ні. А Ми- ви з ми ж Кам'янця? туристи. Ні. А, ви Ми турист? сьогодні приїхали. А ви Ми звідки? такі з Харкова. Ну, поки в Харкові Пронто нема, але в Кам'янці можете заходити. Дякуємо. Все, будемо дякую вам. знати. Дякуємо. Смачного. Відкривайтеся. Добре. Торі, прошу, Дякуємо. ваші суші. Дякуємо.